Ось белоси тобі. Так, другий такий файний, великий. Ходи. Ой, це живі, це здорові, всі родичі, гарбузові. Обезвала жовта диня, гарбузова господиня. А за ними огірочки, гарбузові сині дочки. Ой, чи живі, це здорові, всі родичі наші гарбузи. Такі.
воно взагалі. Ніщо, Кармен, ніщо. Ніщо, ніщо. Стало. Іди, не помню. Даліно. Сурі. Сурі. Ніщо. Виходи, виходи. Це засопіло, дяхаєш, тяжко було. Тяжко трохи, але нічого, прийшла пора. Ой, ну, така твоя судьба.
мені вода була. Я тую воду спела, вона не там. Ой, далеко водичка. Не було каточка. Але де вона? А? Ну що, я дала тут. Ну так. Ну так. Можна пити. Колючу, видиш, який в мене чоловік темний. Кажу, колючу дріб покладеш.
Вірно. Треба благословити стіл. Що, беріть, наливайте чи що? Нащо тебе ти пристала до нас? У нас є свій. Ну, хай Бог. Ну, сурет наш, і вас це буде гара. Ну, Буде по-новому. за здоров'я всіх. Спати. Це, Запонести сюди. це ціла Україна медвій, що ми їмо. Файно треба їсти, не кричить.